В цьому відео продовжуємо говорити про податки в Україні та поговоримо про податок на спадщину. У відео розказую, коли платиться податок на спадщину та який його розмір. Якщо тобі актуально отримати відповідь на це питання, обов'язково додивись відео до кінця. У певних випадках, коли особа отримує спадщину, вона зобов'язана сплатити податок. Але почнемо з того, коли податок на спадщину взагалі не платиться. Якщо ви отримали майно у спадок від родичів першого або другого рівня спорідненості, тоді ви звільнені від сплати податку. Причому не залежить, чи ви отримали це майно по заповіту, чи отримали його по закону. Під родичами першого споріднення вважаються батьки, другий подружжя, а також діти. Під родичами другого рівня спорідненості вважаються рідні брат чи сестра, баба чи дідо, а також онуки. Тобто, якщо ви отримали спадкове майно від тітки, дядька чи друга, в такому випадку ви будете зобов'язані сплатити податки. Якщо ви отримали майно у спадок від дружини чи від батьків, тоді ви не платите ніякого податку. До речі, в іншому відео на своєму каналі я вже розказав про всі податки, які існують в Україні. Якщо тобі цікаво дізнатися, скільки та які податки в Україні, обов'язково перегляньте відео. Посилання на нього залишу тут, в підкасті в цьому відео. В разі, якщо ви отримали майно у спадщину не від родичів першого чи другого рівня спорідненості, ви зобов'язані сплатити 5% податку. Крім цього, вам також доведеться доплатити 1,5% військового збору. У випадку, якщо ви отримали спадщину від родичів першого-другого рівня спорідненості, військовий збір ви не платите. Ну і, очевидно, 5% теж. Як нараховуються ці 5% у разі необхідності сплати? Якщо це якесь рухоме майно, будинок чи квартира, тоді від суми експертної оцінки платиться 5%. З автомобілем все аналогічно. Якщо це якісь грошові цінності, то береться просто власне вартість тих грошових цінностей і з них сплачується 5% в користь держави, ну і 1,5% військового збору. Звичайно, що тут є один нюанс. Якщо ви отримали спадкове майно від нерезидентів, то ви зобов'язані сплатити 18% податку, а не 5%. І крім того, 1,5% військового збору. Проте тут не залежить, чи ці нерезиденти є родичами першого, другого рівня спорідненості. В будь-якому випадку вам доведеться платити аж 19,5% податку на спадщину. Якщо тобі потрібні юридичні послуги чи юридична консультація, контакти для запиту є тут на відео. Якщо в тебе є якісь питання, обов'язково пиши їх в коментарі, я постараюсь відповісти. Обов'язково став цьому відео лайк, підписуйся на мій канал. Став дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео, а також переглянь інші відео, що є на моєму каналі. Побачимось в наступному відео.